Доброго дня. Доброго дня. Так, 12-та година. Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, будь ласка, чи мене чути, видно? Добрий ранок, так, все чудово. Добрий. Доброго дня, чути вас. Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Скажіть, будь ласка, чи мене чути і видно?
Доброго дня, вас чути і видно. Добрий день, так. Так. Всі мовчать. Зараз будемо перевіряти зв'язок. Так, бачу, написали в чат, що чути видно. А попрошу ще також зворотній зв'язок, якщо можете, вмкніть, будь ласка, мікрофон. Вас чути. Щоб перевірити, що я вас чую, вімкніть, будь ласка, мікрофон. Увімкнений. Чути? Ага, говорили в мікрофон, але я не чую. Передній чую. Передній слухай, не чую. Так, чую. Так, говорили в мікрофон, але я не чую. Так, зараз будемо щось налаштовувати. А можете ще щось сказати, Анастасія, щоб я вам сказала, чути вас чи ні? Настя відключилась. Маслина, доброго дня. Ви нас чуєте? Да, я вас чую, Денисе, чую добре. Це Анастасія щось проблема. Вона буде сьогодні головуюча на слуханнях, але якісь технічні проблеми. Зараз попрошу хвилиночку зачекати. Розуміли, да, ми чекаємо, дякую. Так, ще раз технічна перевірка звуку. Анастасія, чути мене? Да. Так, все, я чую. Так, мене теж, я бачу, вже чують і бачать. А ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань. У нас вже на годиннику 12 година 4 хвилини. Зв'язок ми налаштували. Тепер хочу зробити невеличку ідентифікацію наших учасників. Чи є у нас представник від суб'єкта господарювання? Так, доброго дня. Так, доброго дня, дякую. Так, давайте тепер по списку пройдемося. Аліна Прохоренко, представтеся, будь ласка. Доброго дня, представник суб'єкта господарювання. Так, дякую. Наталія Німець. Доброго дня, представник суб'єкта господарювання. Так, дякую. Ростислав Банк, я бачу. Доброго дня, представник суб'єкта господарювання. Дякую. Валерій Бойко теж бачу, в чаті відписалися. Головко Богдан. Доброго дня, представник суб'єкта господарювання. Дякую. Денис Матохін. Доброго дня ще раз, представник суб'єкта господарювання. Дякую. Мізіна Оксана. Так,
Це також з Полтава газвидобування, представник суб'єкта господарювання. Зрозуміло, дякую. Юлія Янкелова. Доброго дня, представник суб'єкта господарювання. Так, і ще у нас є, значить, з підписом Яна. Це теж наш представник від суб'єкта господарювання, Пахівець. Так, я зрозуміла. Тобто станом на зараз у нас 12 учасників, є представники Міндовкілля і представники суб'єкта господарювання. Давайте тоді зробимо так, 15 хвилин даємо таку можливість громадськості підключитися, ну а потім будемо продовжувати. Дякую.
Ще раз вітаю, шановні учасники громадських слухань. Станом на 12:20 у нас фіксується 13 учасників. Хочу звернутися до пані Яніна Бугрій. Представтеся, будь ласка, чи ви є представником громадськості чи суб'єкта господарювання? Анастасія, це наша колега, можна я відповім, пані Яна. Вона просто перезайшла. Я зрозуміла, так. І бачу, ще приєднався Ігор Шуліпа. Теж наш колега, представник суб'єкта господарювання. Так, чудово. Тоді почнемо. Сьогодні у нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності спорудження свердловин номер 113, 115 та 120 Веснянського НГКР на газ і конденсат підземні споруди, підключення свердловин до установки підготовки вуглеводневої сировини. Мене звати Анастасія Ведмідь, я є головним спеціалістом відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Також я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Станом на 12:22 у нас присутні 13 учасників громадських слухань, серед яких є представники Міністерства захисту довкілля та представники суб'єкта господарювання. Тобто наразі представників громадськості на даних громадських слуханнях немає. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості за моїм підписом буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за присутність та за увагу. На все добре. Дякуємо. Дякуємо. До побачення. Так, до побачення. Дякуємо. До побачення. До побачення. Дякуємо. До побачення. До побачення. Оце і все. Слухання відбулося.